Вітаю на моєму каналі. Рада, що ви тут. Сьогодні продовжуємо вчитися. І сьогодні про те, як в'язати поворотними рядами. Стовпчиками без накиду, півстовпчиками з накидом і стовпчиками з накидом. І так, починаємо з того, що набираємо ланцюжок із повітряних петель. У мене вже набрано 13 повітряних петель. Будемо в'язати назад по цьому ланцюжку за половинку петель. Петлю на гачку ми ніколи не рахуємо. Перша петля від гачка – це ось ця. В неї ми навіть не можемо в'язати так, як з неї виходить петля, яка на гачку. Якщо ми сюди впустимо гачок, заведемо, то ця петля розпуститься. Повертаю її на місце, тому якщо ми в'яжемо стовпчиками без накиду, то ми починаємо в'язання з другої петлі від гачка. Ця перша петля, відповідно, буде нам петлею підйому. Одна петля – це висота одного стовпчика без накиду. На гачку не рахуємо. Першу пропускаємо, у другу в'яжемо стовпчик без накиду. І далі до кінця ряду у нас вийде 12 стовпчиків без накиду, якщо був ланцюжок, 13 стовпчиків без накиду. Перший рядок виглядає ось так. Далі нам потрібен наступний рядочок. Для цього ми робимо одну повітряну петлю для підйому ряду. Ми цю деталь ось так от повертаємо. Тримали ось так і ось так перевернули. І в'яжемо назад. Бачимо петлі наші, косичку і прив'язуємо з першої петлі. Тут уже нічого не пропускаємо, прив'язуємо 12 стовпчиків без накиду. Так виглядають два рядочки. Якщо нам потрібно ще, то ми так само набираємо повітряну петлю і перевертаємо в'язання і в'яжемо назад стовпчиками без накиду. І так стільки, скільки вам потрібно. Якщо нам треба прив'язати поворотними рядами стовпчиками з накидом, з одним, тоді ми прив'язуємо не одну повітряну петлю підйому, а дві повітряні петлі підйому, так як стовпчик з накидом у нас в два рази вищий за стовпчик без накиду. А одна повітряна петля у нас дорівнює стовпчику без накиду. Дві повітряні петлі, відповідно, це стовпчик з накидом. Набрали дві, перевернули і назад в'яжемо тільки стовпчиками без накидом. Так це виглядає. Якщо нам потрібно прив'язати півстовпчиками з накидом, то півстовпчик з накидом він по висоті як півтора, а стовпчика без накиду, тому, але півтори повітряні петлі ми не можемо набрати, тому я обираю набрати дві повітряні петлі, повертати в'язання і прив'язувати півстовпчиками з накидом. Бо однієї може бути дуже замало, буде дуже низький ряд і відповідно буде з цієї сторони дуже низько, а потім почнеться вище і буде не рівний рядочок, а такий заокруглений. Ось результат, останній рядочок прив'язали з півстовпчиками з накидом. Дякую, що продивилась це відео. Якщо вам було корисно, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, а також можете залишати свої коментарі з побажаннями, що хочете бачити далі.